Керування та ведення домашнього господарства як бізнесу. Тренінг-семінар на таку тему влаштували для миколаївських фермерів. Говорили про те, що турбує всіх представників малого та середнього аграрного бізнесу. Від організації власної справи до налагодження дилерської мережі та запровадження найновітніших технологій. Також необхідно вміти реагувати на щоденні виклики. І хоча більшість учасників вже досвідчені та успішні фермери, зустріч стала корисною для всіх. Основними організаторами заходу стали гості з Одеси. Ми є партнером українського проєкту «Бізнес-розвиття плодовищеводства» в Україні. Тобто він працює в 4 областях. Це одна з них – Одеська область і так само Ніколаївська область. Ми наладили тісне співпрацю з нашою партнерською організацією, яка працює в Ніколаєві, благодарительний фонд «Ласка». І от у нас такий якби совмісний тренінг. По итогам у нас было два месяца назад там, тренинг проводили израильские специалисты по как бы, развитию бизнеса. Вот мы хотим внедрить их подходы с учетом адаптации украинской действительности, помочь нашим начинающим или предпринимателям, фермерам, которые хотят развиваться, дать им толчок к развитию, может быть, задуматься, в какую сторону идти, что делать, потому что сейчас как бы такое тяжелое время, в плане, что те традиционные, если говорить особенно про сельхоздеятельность, виды деятельности, они стали, мало рентабельными. То есть нужно думать, переориентироваться, сменить направление, может быть, вообще прекратить деятельность. Тема тренинга называется «Ведение домашнего хозяйство как бизнеса. То есть, когда я действительно имею некую территорию, некую площадь, некое производство, и желаю с помощью этого зарабатывать деньги, как-то развиваться. Чем именно я должен заняться? На какие рынки выходить? Что я должен спланировать? Какие должен учесть риски? Вот, собственно, это, говорят, та тема, о которой мы сегодня разговариваем на примере совершенно определенных проектов. Я вижу, что когда люди встречаются, они действительно знакомятся между собой, кроме всего прочего, они действительно кооперируются. И если мы здесь сейчас рассматриваем 4 таких самостоятельных проекта на стартапе, на стадии развития, то они практически все между собой нашли общий язык. Нашли точки соприкосновения, нашли интересы. То есть, может быть, это еще одна польза таких мероприятий. Попри безліч проблем та традиційну половинчастість українських реформ, вітчизняні аграрії, переконані організатори тренінгу, мають надзвичайний потенціал. Такой переходный период, который в Украине длится уже 25 лет, он в странах Восточной Европы длился лет 5. Но там было еще то самое поколение, которое помнило, как оно когда-то работало. Там, соответственно, быстро прошли реформы. А сейчас я лично, у меня первое образование экономическое, я потом учился в Германии, я вижу, что на уровне как раз мелких, небольших таких вот частных хозяйств, не обязательно только в сельской местности, но мне аграрный сектор так вдвойне интересен. Я вижу, что действительно, если людей четко сориентировать, у них есть очень огромные возможности, в том числе работать на экспорт. Что для этого нужно, кроме ориентации? А четкая постановка цели. Что я хочу делать, что я хочу выращивать, в чем действительно моя позиция на рынке, в чем я лучше других, как я себя буду позиционировать по отношению с конкурентами. Ну и это, я бы сказал, даже более важный шаг, чем потом такая банальная текущая организация работы. То есть вот организовать работу на земле люди умеют, это я видел, это точно. А вот что именно делать, как именно делать, в каких объемах, кому предлагать, как себя позиционировать? Вот это вопросы, которые просто никогда не поднимались, они были как-то не нужны. Серед учасників тренінгу з миколаївського боку були представники хоч і невеликих, але по-своєму унікальних аграрних підприємств. Наприклад, науково-виробничого ТОВ «Сінта», котре займається, зокрема, оздоровленням виснажених та слабких ґрунтів. Явище доволі поширене. Монокультури вирощує, потім селітра аміачна, що при Совєтському Союзі вносили дуже багато, плюс ерозія водна, вітряна ерозія, вот. І почва просто мертва. Ти вирощуєш і отримуєш урожай дуже мінімальний. Вот. І для цього були придумані для відновлення почви, для відновлення природного плодородя почви, ці рекультивати. З одним із учасників тренінгу ми познайомилися ближче в його господарстві. Юрій Давидович мешкає в селі Воскресенське Вітовського району і вирощує 300 сортів винограду на площі близько пів гектара. Виноградом займаюся, тому що воно завлікає, дуже завлікательний такий процес. І є, звісно, результат. Не будемо там гріха таїти, що і доходи, бюджет сімейний.
увеличивается. И самое главное, это хобби, это завлекает. Вот это самое основное. И виноградары — это как голубятники, как фанаты. В основном это все люди-фанаты. Сорти вже перевірені. Пробуй і нові. Інакше не визначиш, що краще. Є таке, що на одному кусту, якщо ми іспитуємо, перевіряємо, що буває 4-5 сортів, тому що ми хочемо бути з урожаєм. Многі нові сорти вирощуєш, а потім викидуєш і забуваєш про нього. Дуже багато розвилось селекціонерів, дуже багато спішать, не дають цьому, тут треба перевіряти десятиліттями. Клімат в наших краях і взагалі в Україні цілком сприятливий для вирощування винограду, тим більше на півдні. Условия ідеальні, от цим кустам другий рік. Якщо б не було условий, звісно, на зиму ми укриваємо. Укривати треба все, те, що там пишуть, це все фількінограми. Тому треба виноградник укривати. Бувають зимою такі оттепелі, потім різкі морози ночі, сніга не кожен рік. Поэтому укрывать надо обязательно. Это не очень такая трудоемкая работа. Но укрывать надо еще уметь правильно укрывать. Что многие укрывают, обкутывают, все это, туда попадает влага, и виноградник перемерзает. Все это надо делать правильно. Правильно как? Правильно. У меня есть специальный материал, я заготовил еще в те времена, скажем, когда процветали мы. Мешки такие есть, баги, вот эти на 1,5 тонны, которые там раньше строительные материалы в них возили на базах. Вот эти бушные мешки, там пленка внутри, и он выдерживает нагрузку, там 1,5 тонны этот мешок. Его хватает буквально на жизнь целую. Я его распустил, там метровая ширина, виноград подрезается, ложится на землю, и с двух сторон эти мешки просыпаются. И больше ничего. Вначале подрезать надо, обработать его, потому что он не сырел там. Прикривають молоду лозу, однорічну, щоб зберегти бруньки, орієнтовно після перших справжніх холодів. Ліс має опасти, це в ідеалі. Якщо ліс не опадає, морози вже були, там мінус 2, мінус 3, мінус 5, значить ліс приходиться обламувати. Обламувати, він без ліста має уйти в зиму. Це середина ноября, можна навіть і попозже, як погода. Зараз інтернет є, тому проблеми немає з погодою. Складно повірити, що цьому винограднику на ділянці площею 20 соток лише другий рік. І в поточному сезоні це вже другий врожай. Сорт Юліан, допустим, да, або там юбілейна Черкаска, там Преображення, він має такі свойства викидувати на пасенках ягоду. А мені прийшлося брати на пасенках ягоду, оставляти, тому що лоза жирувала. І якщо не взяти, лоза буде толста, якщо я убрать ягоду. Так лоза вызревшая, вызрела вот сегодня там 15 да, октября, и лоза вся коричневая, и вынесла эту ягоду. Ягода уже поспевает, если морозов не будет, она поспеет. И сахаристость нормальная ягода. Хоча такі врожаї на другий рік – це, звісно, виняток. Это исключение, исключение из-за того, что мы подошли к этому участку довольно-таки серьезно. Здесь завезено 12 КАМАЗов удобрений, коровьего навоза. Здесь ушла машина золы древесной, целый газон. Потом суперфосфат двойной, сульфат калия, сульфат магния. И, конечно, здесь капельные не выключалось. Весь сезон работала капельная. Здесь мульча тоже, солома. Посажен щавель, вот выкормили 50 уток этим щавлем. В междурядьях здесь были саженцы виноградные. Территория не пустовала. Вообще участком этим мы довольны. И многие, кто к нам приходит, не верят, что реально это возможно. Цей рік загалом був не дуже сприятливий. В першу чергу підвела погода. Был град во время цветения, побил очень ягоду. Весна была холодная, дождливая. Поэтому ягода, опыление было нехорошее. Поэтому было урожай где-то в пределах 20 килограмм с куста. В прошлом году у нас был средний урожай 40 килограмм. Но я еще раз повторяю, что надо очень хорошо удобрять, чтобы куст вытянул 40 килограмм. Хоча деякі сорти, наприклад, гала, дають до 80 кілограмів з куща.
До речі, в планах господаря спробувати, крім улюбленого винограду, також інші культури. Розпочати хоче з ожини. Ежевика, вона не потребує стільки фізичного труда. Її посадити, там підрізати, підв'язати. І ежевика теж в ціні більш-менш. Там є свої плюси, свої мінуси. Менше затрат, значить, менше відвлікаєшся. А виноград таке діло, що якщо ти десь опоздав або не вовремя обработав, можна сезон потеряти. Більше треба внимательно працювати. І ще треба якби соображати. До куста підійти і одразу можна определить, що йому треба цьому кусту. Тоді буде все виходити. Повертаючись до винограду, попереду ще чимало роботи для успішного входження в зиму. Убираються пасинки, убирається ліст, який не визріє вже, ну, лоза, яка не визріє, яка вот ще зелененька буває, буває така лоза, как бы заміщаючий почки, вона заміщаючий почки, і це, ну, видно, що вона вже не визріє, вже времени не хватить її убирати. Ну і так, якщо ще ягода є, опрыскивание тоже можно еще производить, потому что болеет он всегда. Обрабатывать надо хотя бы два раза в месяц. Два раза в месяц надо обрабатывать. Я знайомився з господарством Юрія Давидовича в середині жовтня. Саме в цей період великим попитом у виноградарів користувалися його саджанці. Сажать можно, пока земля не замерзнет. Когда замерзла земля, нереально садить. Должна быть плюсовая температура. Можно и зимой садить. Это не имеет такого значения. Просто надо правильно посадить. Правильный саженец купить или приобрести где-то. И посадить правильно. Зовсім не складно и утеплити молодий саджанець на зиму. Берем, допустим, пластмассовую бутылку любую, там, двухлитровую там, или пяти, какая есть. Саженец подрезается, оставляется, ну, если мы садим на постоянное место саженец. Подрезается, оставляется там 5 почек, 4 почки. Бутылка, дно обрезается, с пробочкой туда одеваешь на эту лозу и засыпается землей. Тогда туда влага не попадает, и землей засыпать с бугорком. И он перезимует, и мышь ее не погрызет. Она будет сухая лоза, и идеально она перезимует. Завдяки гостинності Юрія Давидовича ми постараємось розповідати про всі основні етапи роботи виноградаря. Тож дивіться «Південні лани».